На сьогоднішній день по статистичних даних на Україні працюючих 11 мільйонів громадян. Працюючих. Із них 7 мільйонів знаходяться на мінімальній заробітній платі. У нас на території нашої області зараз 232 пенсіонера і тисячі пенсіонерів. І працюючих 367 тисяч чоловік. Це практично навіть немає двох на одного пенсіонера. Звичайно, розуміємо, що ситуація непроста. Я сьогодні на апаратній нараді наголосив контролюючим органам, бо займаються цим питанням постійно, і засідання комісії проходять, яка створена і на рівні області, і на рівні районів, але результату поки що нема. Цим питанням, на мою думку, треба займатися постійно. І в першу чергу, треба людей переконувати і розказувати. Коли вже до цього не доходить, то тоді вже треба застосовувати ті методи, які передбачає закон, причому жорсткі. Я вніс таку пропозицію, яку я неодноразово озвучував стосовно того, що якщо громадянин дав інформацію на Іванова, який сьогодні укрив від оподаткування певну суму грошей, не сплатив податки, значить, дав цю інформацію відповідним контролюючим органам, причому детальну інформацію, яка після того підтвердилась, він має право отримати на винагороду в розмірі певного відсотку. 5, 10, 20. Таким чином і в бюджеті будуть, і перестануть красти.